Барабани в укриття за 900 тисяч гривень, заміна герба на монументі у Києві за 28 мільйонів гривень, стадіони, нові фільми та серіали, рекламні ролики, ремонти доріг та хідників, озеленення вулиць і навіть придбання квітів. Ні, це не кошториси спокійного довоєнного часу, це плани на витрачання грошей на цей рік в державному та місцевих бюджетах. На сайті Кабінету міністрів зареєстровано петицію про недопущення некритичних витрат під час війни, а всі вивільні кошти пропонують спрямувати на закупівлю необхідного обладнання. І сьогодні ми спілкуємося з автором цієї петиції, волонтером та громадським діячем Святославом Літинським. Святослав доєднується до нас за допомогою Skype-зв'язку. Святославе, доброго вечора, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Святославе, перше запитання, отака мода на недоцільні витрати, вона з'явилася нещодавно, тому що не чули ми таких скандалів, наприклад, рік тому, коли російські війська були під Києвом, наприклад. І от з чим це пов'язано? Таке враження, що пов'язано з тим, що в нас є багато грошей, ми повністю забезпечили армію, і тепер ми можемо собі дозволити витрачати мільйони, десятки, сотні мільйонів гривень на нові спорткомплекси, на ремонт стадіонів в селі невеличкому за 100-150 мільйонів і так далі. Це виключно з тим пов'язано. У нас повністю все забезпечено, і в нас от так от гроші, і ми можемо собі дозволити. Насправді, я зацитую вашу петицію. Вимога петиції – відкласти всі некритичні витрати на період після війни, і друге – всі вивільні кошти скерувати на безпосередні оборонні потреби. Це те, що пише на сайті електронних петицій Кабінету міністрів України. Ми можемо бачити, що половину голосів уже з необхідних 25 тисяч петиція набрала. Насправді, я слідкую за нею. Динаміка пришвидшилася останнім часом. Ось ці дві вимоги – відкласти всі некритичні вимоги і всі вивільні кошти скерувати на безпосередні оборонні потреби. Якою ви бачите конкретну реалізацію цих вимог? Я почну здалеку. В нас фактично в державі йде війна. Військові постійно до кожного з нас через посередників, волонтерів або напряму звертаються, просять. Нам дуже бракує дронів безпосередньо на лінії зіткнення. Нам дуже бракує автомобілів за 10-20 кілометрів від лінії зіткнення, оскільки військові розосереджені, і для того, щоб були менші втрати при бомбардуваннях, і потрібні автомобілі, потрібно інше забезпечення. Держава заохочує волонтерів допомагати. Президент нагороджує волонтерів за те, що вони допомагають. Тобто держава каже: так, дякую, волонтери, нам потрібна ваша допомога. Бо фактично сама держава не може покрити ці потреби і належно не готувалася. І з початком повномасштабного вторгнення багато волонтерів закрило своїми особистими грошима, чи зібрали з друзів, з людей, які довіряють, купували автомобілі. Спочатку навіть бронежилети, але потім, слава Богу, це дуже швидко держава закінчила це питання. Тобто люди відмовляються від власних особистих потреб і власні гроші, які вони вже з них оплатили податок державі, вони би могли витрачати на свій комфорт, на своє життя, купити собі автомобіль, 2-3 квартири. Ані люди вирішують: давай я заплачу податок на ініціативних і допоможу армії, і щось буде краще в державі. Врешті-решт росіяни не прийдуть, не завоюють, не розстріляють нас, як це було багато разів в історії, останній раз під час Другої світової війни. Але потім люди починають бачити: ага, держава підтримує місцевий бюджет, який скеровує, як я вже казав, 145 мільйонів гривень для ремонту стадіону в селі Ківерці, 15 тисяч громадян. 117 мільйонів гривень Кам'янська-Бузька міська рада замовила будівництво нового спорткомплексу. В Києві на будівництво великої кільцевої дороги планують витратити у 8 разів більше, ніж за попередні 4 роки. Майже мільярд гривень хочуть використати. Відповідно, аналізуючи свої самообмеження, що ти вирішуєш свої гроші не витрачати на свої потреби, а на державу, бо вона не забезпечила армію, а порівнюючи з тим, що сама держава не витрачає наші ж кошти армію, починається дуже демотивація така: ну що, я ніби краще, ніж держава, знаю, що державі потрібно? Та, мабуть, ні. Або розумієш, що все ж таки щось ненормальне відбувається в деяких державних органах чи громадах. Якщо ми будемо так далі демотивовувати себе, ми як громади, як держава, будемо демотивовувати допомогу армії, витрачати гроші на неактуальні на даний час потреби, то
то нашими новими стадіонами будуть хто користатися? Будуть користатися... Росіяни будуть користуватися, правильно, погоджуюся з вами. От, Святославе, якщо мова йде про державний бюджет, ну, адже ваша петиція зареєстрована на сайті Кабміну, то чиновники кажуть, що від того, що вони скоротять статті витрат, от, власне, за такими статтями, нічого не зміниться, грошей на оборонку більше не стане, тому що в більшості це і так з міжнародної допомоги. А з міжнародної допомоги, кажуть чиновники, гроші на армію витрачати не можна. От як бути з цим? Брешуть. Тому що в державному бюджеті цьогорічному передбачено від міжнародної державної допомоги 21,24%. Це якщо взяти, я спеціально собі підготував 5 купюр, то одна з купюр – це є допомога інших держав. А 4 купюри – це зібрано нами. І цю одну купюру, яку ми отримали від міжнародних організацій, їх легко, це 21%, нагадаю, легко витратити на соціальний захист, соціальне забезпечення та на громадський порядок і судову владу. Це є якраз 20%. А решту 80% – це нами зібрані кошти, які ми можемо витратити так, як ми вважаємо за потрібне. Дякую вам. У вас такий дуже, дуже наглядний приклад. Це дається в знаки, напевно, ваша викладацька діяльність. Гаразд, з державним бюджетом зрозуміло. Місцеві бюджети – інша справа. Насправді, можу здивувати наших глядачів, але їхні доходи з початком війни зросли, особливо у 2023 році. Це пов'язано, в першу чергу, з зростанням так званого податку на доходи фізичних осіб. Він збільшився через ріст зарплати відсотків військовим. Насправді, він становить 20% від всіх надходжень. Це якраз зарплата військових до місцевих бюджетів. Але і тут багато таких несвоєчасних витрат на час війни, частину з них ви вже згадували. От і депутати вже обговорюють у Верховній Раді ініціативи, яким чином зменшити ці витрати, наприклад, все ПДФО повністю забрати до себе. Не давати місцевим громадам розпоряджатися цим ПДФО, якщо вони не вміють його тратити на користь, на користь військових. Але, знову ж таки, місцеві органи влади кричать про те, що це диктатура і це неправильно, бо це звуження прав місцевого самоврядування. От як бути з цим? Як змусити місцеві ради, міські ради, селищні ради, громади змусити, мені дивно це звучить, на другому році повномасштабної війни, але як пояснити чи спонукати їх до того, щоб витрачати всі кошти можливі і необхідні для наближення перемоги? Власне, так. Була дуже, декілька років тому була проведена дуже потрібна реформа децентралізація. Ми вирішили залишати більше грошей в місцевих бюджетах, а менше передавати в центр, і тоді в центрі є набагато менше спокуса вкрасти ці гроші чи використати нецільово, тому що на місцях набагато краще знають, як розпоряджатися грошима. І, власне, бюджети міські суттєво зросли. Наприклад, Львова, міський бюджет є близько 12 мільярдів гривень доходи бюджету. І ми 70% з цього бюджету, фактично, це податок на доходи фізичних осіб. І там 20% – це є єдиний податок, і там суттєво вже менше плата за землю, акциз, нерухомість. І, безумовно, під час мирного часу це дуже є позитивно, щоб на місцях визначали свої витрати, свої потреби і свої доходи. Тому що хто буде в Києві слідкувати, чи я тут у Львові сплатив податок на свою нерухомість. Але під час воєнного часу ми маємо державою визначити пріоритетність витрат. Ми не можемо бюджет розвитку використовувати так, як ми використовували це до початку війни чи навіть початку повномасштабного вторгнення. От навіть все державні такі програми, які є загалом дуже потрібні, музей Голодомору є надзвичайно потрібним. Але півмільярда гривень на нього виділяти в час війни, можливо, це може почекати. Власне, так. Той музей Голодомору до війни дуже актуально було. Під час війни він не дасть результату за місяць, за два, за три. Він дасть результат для обороноздатності в тому числі, але за три роки, за п'ять років, коли ми будемо розуміти, що ні, ми не Росія. Але зараз витратити цих 500 мільйонів гривень ми можемо чи 20 тисяч, чи скільки, я вже не пам'ятаю, підраховував, ФПВ-дронів купити, і за 20 тисяч ФПВ-дронів, мінімум 10 тисяч життів, наших життів, ми зекономимо, економічно говорячи. А це кожне життя – це конкретна людина. Невже ми так не можемо це зрозуміти? Чи
обласний бюджет на ті самі, чи державний бюджет на той самий новий спорткомплекс, побудовано нового спорткомплексу. Та ми не мали того спорткомплексу, і очевидно для обороноздатності на даний рік, на даних 5 років, ну нічого не зміниться від побудови стадіону. І тому я зробив таку петицію, закликаю всіх підписати. Вона зараз є найпопулярніша серед ще не підписаних петицій на сайті Кабінету міністрів. Що Кабінет міністрів має, він президент, Кабмін і депутати мають право вносити законопроекти в Верховну Раду. І Кабмін, як виконавча влада, я вважаю, мав би внести законопроекти, які би регламентували такі витрати, які на побудову нових об'єктів, які безпосередньо не впливають на обороноздатність держави, очевидно, повинні бути відкладені. І, мабуть, на мою думку, потрібно зробити зменшення секвестр бюджетів і переказати тимчасово під час війни, обов'язково з великим контролем і з великою прозорістю, але все ж переказати гроші і місцевих бюджетів, і інших бюджетів, державного бюджету на потреби захисту нашої території. Бо якщо ми не відіб'ємося, не захистимо, нам цього всього не потрібно. Цей музей війни, Ігор Кондратюк назвав, це буде музеєм нашого сорому. Дякую вам. Насправді, достатньо ви ґрунтовно це пояснили. Останнє запитання. На вашу думку, як розрізнити, які витрати для бюджету є критичними і необхідними? Не ми. А з якими можна почекати? Ну, будівництво будь-яких споруд, будь-яких алей нових, вони безумовно не є критичними. Я думаю, що потрібно відповідати щоразу собі на запитання, чи допоможе нам це з обороноздатністю. Якщо ми ремонтуємо дорогу велику, міжобласну, безумовно, це нам допоможе з обороноздатністю, бо якщо не буде цієї дороги, ми не зможемо армію перевозити. Якщо ми будуємо новий спорткомплекс, безумовно, вона нам не допоможе обороноздатністю. Чіткий критерій. Святославе, дякую вам за включення. Нашим глядачам нагадаю, що гість студії за скайпом Святослав Літинський, автор петиції про припинення некритичних витрат з бюджету, був нашим, долучився до нас по скайпу. Говорили про несподівану любов посадовців до прекрасного і вічного за рахунок наших з вами податків. І як зробити, щоб ці кошти працювали не на амбіції чиновників, а на наближення нашої перемоги.